Останній день марафону здоров'я у Дніпрі зібралися 9 навчальних закладів з усієї України, які стали фіналістами Healthy Challenge 2019. До них потрапили і Дніпровські виші, Національний університет імені Олеся Гончара та Будівельна академія. Нагадаємо, мета проекту – поширити здоровий спосіб життя серед молоді. Програма тривала 4 тижні, учасники змагалися між собою за грант на розвиток ЗОЖу в навчальному закладі. В цілому залучили близько 10 тисяч людей з 4 областей – Черкас, Одеської, Миколаївської та Дніпропетровської. Переможців визначать вже ввечері. Було декілька критеріїв. По-перше, це оригінальність і креативність. По-друге, це кількість залучених учасників до заходів. По-третє, це публікування у соцмережах або залучення ЗМІ, тобто поширення на громаду цієї інформації, залучення громади до якоїсь спільної активності. От. Ну і в цілому вплив на молодь, наскільки ці проекти мали якийсь певний наслідок для молоді. Те, що за цей місяць ми провели більше 60 активностей. І це дуже великий показник, тому що для нашої академії, мабуть, це один з найактивніших місяців за останні роки. А такі заходи у нас регулярні. Тому залучати і запрошувати, і мотивувати додатково ні студентів, ні викладачів немає потреби.